Шість золотих чемпіонських медалей, паралімпіади, ще три срібла та три бронзових диски. Такий здобуток національної української збірної тільки за один. Четвертий день змагань у Ріо, і щойно в Бразилії розпочалась нова доба легкоатлетичну 200 метрівку у своїй категорії. Найшвидше подолав українець ігор Цвєтов. Ця медаль стала 19-ю золотою в загальнокомандному заліку. Найбільше вразили напередодні наші плавці у змаганні на 200 метрів комплексом. Україні вдалося завоювати одразу три нагороди. Тож весь п'ятистал пошани був синьо-жовтим. Після чотирьох днів змагань українські атлети у трійці лідерів загальнокомандного заліку в нас 49 медалей, 19, нагадаю найвищої проби. На першому місці нині команда Китаю там тежні спортсмени здобули вже 39 золотих медалей. На другій сходинці Велика Британія, 23 перемоги в окремих дисциплінах.